Учасники акції на підтримку Миколаївського глиноземного заводу та акції «Стоп шлам» почали збиратись біля будівлі суду о 8:30. Співробітники поліції діалогу створили між сторонами кордон. Попри це, майже одразу почали виникати суперечки. Що, алергія прийде за ті гроші, чи що? Звісно, алергія. Прийде у вас. Ви бачите, у вас білі голови, що хто-то гроші хоче. Я не вбиваю ніхто в голові, поздно вже вбивати. Поздно. Так ви, мабуть, стоїте у печки доміної, так? Стою. Працівників Миколаївського глиноземного заводу на мітинг підвозили автобусами. Їх зібралось близько 100 людей. Ми прийшли сюди не тільки тому, що ми боїмося залишитися без роботи. Звичайно, ми переживаємо за свої сім'ї, і за сім'ї наших друзів, і за сім'ї наших знайомих. Ми прийшли сюди ще тому, що без глиноземного заводу дійсно наступить екологічна катастрофа в місті. Поки ми піклуємося про шламове сховище, буде порядок. Як не буде глиноземного заводу, як його закриють, то тоді нікому буде піклуватися про шламове сховище. Через поліцейський кордон близько 30 людей. Представники громадської організації «Стоп шлам» тримають плакати із гаслами. Класно. Добрий день, чому ви тут сьогодні? Здрасте. Шлами слишком много. Скільки? 50 тонн шлами лежить. Близько 50 тонн. А точніше, 47 тонн. Що ви тут сьогодні робите? Я не буду коментувати. Не хочу з вами спілкуватися. Сьогодні чергове судове засідання апеляційного суду по справі «Стоп шламу». Власне, ми прийшли підтримати організацію, тому що ми бачимо, що які маніпуляції йдуть навколо цього судового процесу, як вони розповідають, що нам розповідають, що ми збираємось зачинити підприємство. Ми не збираємось його зачиняти, ми збираємось тільки для того, щоб МГЗ почали дотримуватися екологічних норм. Власне, ніякої мети, щоб завод, підприємство закривали, нема. До мікрофона по черзі виходили прибічники та працівники Миколаївського глиноземного заводу. Періодично виникали суперечки між сторонами. Судове засідання розпочалось о 10:30. Через 10 хвилин після цього учасники мітингів почали розходитись. Охорону громадського порядку здійснювали 60 поліцейських. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.